У Харкові розпочалась нова хвиля захворюваності коронавірусною інфекцією. Згідно інформації профільного департаменту, протягом минулого тижня ковід виявили майже у 5 тисяч харків'ян. У лікарнях перебувають більше 500 осіб. У нас розвернуто на сьогоднішній день 915 коек. Часть коек була 1540, часть коек у нас працюють в штатному режимі по своєму профілю. І остальні всі на сьогоднішній день на 915 койках знаходиться 521 пацієнт. 34% заповняємость, і у нас 110 вакцинованих хворих лежить на стаціонарі, це 21% від заболівших. На кислородній підтримці у нас 73% серед заболівших, в реанімації 43 чоловіка. Лишень за минулу добу через коронавірусну хворобу було шпиталізовано до лікарень майже 40 осіб. Наразі всі медзаклади, кажуть у муніципалітеті, оснащені всім необхідним. У разі погіршення ситуації із подальшим зростанням кількості інфікованих, підкреслили фахівці, у лікарнях Харкова готові розгорнути резервні ліжка. Я думаю, що вполне ми справляємося з цією ситуацією на сьогоднішній день. Далі, то, що стосується вакцинації, ми продовжуємо ту всю процес вакцинирования, в том числе и по дополнительно проводится третья доза. Это уже за последнее время мы провакцинировали 4724 человека третьей вакциной. Леся Копилюк та Олександр Іванов, Харківські Известия. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.